Ніна Седлер – дружина військовослужбовця ЗСУ та волонтерка. Жінка говорить, що часто спілкується з військовими. Ніна каже, військові не впевнені, чи суспільство готове до їхнього повернення. Вони не знають, як повертатися і чи будуть вони готові, чи буде суспільство, точніше, готове до їхнього повернення. В 2014 році взагалі для атовців було дуже мало якихось проєктів, дуже мало якихось грантів. Все ж таки вже за 10 років країна навчилася піклуватися трішки більше про ветеранів. 26 квітня Житомирська обласна військова адміністрація спільно з регіональним координатором Всеукраїнської програми ментального здоров'я провела захід із працевлаштування для ветеранів та працедавців. Слухачам розповіли про можливості працевлаштування ветеранів, а також комунікацію з ними. До заходу долучилися майже 60 людей – представники ветеранів, громадських організацій, працедавців та органів місцевого самоврядування. Розповіла Ірина Гладка, регіональна координаторка програми ментального здоров'я. Місця, які за ними тримаються, вже розуміємо, що людина повертається інша. І треба допомогти врахувати всі ті фактажі після повернення бойових дій цього досвіду. А також, якщо людині потрібне перенавчання або нове працевлаштування, ми теж сьогодні це проговоримо, куди звертатися і як налагоджувати комунікацію з ветеранами після їхнього повернення. Наталія Дорофеєва – представниця приватної компанії. Розповідає, що з-поміж понад 3 тисяч працівників на підприємстві 39 брали участь у бойових діях. За її словами, для працівників підприємства проводили тренінг, як спілкуватися з ветеранами. Ще одним важливим елементом співпраці з ветеранами є створення сприятливих умов для роботи. Звичайно, переважна більшість повертаються на своє попереднє місце роботи, але є у нас випадки, коли потрібно було спеціально облаштовувати місце під спеціальні умови, під потреби ветерана. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.